Івано-Франківська Говерла – срібний призер чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. В заключній грі фінальної серії прикарпатські баскетболісти поступилися одеському «Динамо» з рахунком 74-78. Впродовж всього матчу суперники грали на рівних, проте успішні прориви та влучні триочкові китки забезпечили «Динамо» перевагу у 6 очок на початку заключної чверті. Одесити до останнього контролювали ситуацію і довели зустріч до чемпіонської перемоги. Говерла – це не та команда, которая просто так сдастся. Мы в сезоне проиграли им 3 игры. Проиграли домашнюю игру в первом раунде, уже когда начали бороться за финал. Это очень характерная, очень боевитая команда. Тому подтверждение сегодняшний матч. Может быть, где-то нам чуть-чуть больше повезло, но, в принципе, матч стал, по-моему, украшением финала. Кращим гравцем чемпіонату став капітан одеситів Ярослав Скрипець. Каже, дуже важко йшли до перемоги, а Говерла виявилася більш ніж достойним суперником. Мы выиграли. Какие могут быть эмоции? Спасибо, ребят, спасибо. Мы выиграли. Мы на самом деле очень тяжело к этому шли. Спасибо Ивано-Франковску. Команда очень достойная финала. Мы потеряли по лидеру, что Ивано-Франковск, что мы в начале турнира. Я думаю, если бы играли лидеры и там, и тут по одному, то было бы намного интереснее. Завжди важко програвати у фіналі, а ще важче у рідних стінах, зізнається капітан Говерли Андрій Калашніков. Ми сьогодні програли, але програли як бійці. Шкода, що наших двоє гравців захворіли, і нам їх дійсно не вистачало. Але, знаєте, кожен, який виходив на майданчик, виходив за себе і за них, виходив за вболівальників, за рідне місто. Говерлі не вистачало насамперед ротації, каже головний тренер команди Павло Піскарьов. За рахунок такого неймовірного нашого суперзалу, так, який підтримував нас на протязі цілого сезону, але вчора і сьогодні це було щось неймовірне. І вчора ми просто не грали в баскетбол, так, сьогодні якось нас все ж таки вийшло, ми були командою, ми старалися, билися. Не стало трохи, скажімо. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».